У мене радість, радість незбагнена, душа на крилах лине до небес. Я в радості святій благословена, мій цар, мій Бог, Ісус Христос воскрес. Він був людьми замучений, побитий і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола натовп був несамовитий. Зійди з Христа, допоможи собі. Він все стерпів, наругу, біль і муки. Святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті святі простерті руки. Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах фарисея священникам, що сина розп'яли, апостолом на диво всім юдеям згойнула вістка весь Єрусалим. Христос воскрес, а камінь той же порох. Мить відкотись, звільнив до гробу вхід. Коли пробувши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід. Марія Магдалина, що найперше прийшла в сльозах провідати Равуні, Петру Івану вістку цю звістила, радіючи, як пташечка весні. Ісус воскрес, і не на день, на віки. Він, Божий Син, з Отцем цей світ створив. В Його руці душі моєї ліки, в Його словах життя святий мотив. Чистіш від снігу, ясніш від світла, духмяніші за весни у світу. Небесна вись, жадана, заповітна, куди колись я з церквою війду. Христос воскрес, воскрес мій Бог Спаситель, що може радістю душі згасить? Христос воскрес, що вічно з нами жити, і бачити Його могли щомить. То що мені земних печалі сіті, земного світу тимчасовий князь не втримує безсмертну душу в кліті, потік джерельний не загатить грязь. Що цього світу біди і напасті, порівняно зі славою небес, Христос воскрес, яке безмірне щастя, воістину Ісус Христос воскрес. Амінь.